Посилений режим для низки служб. Прикарпаття готується до негоди. Згідно прогнозів синоптиків, у найближчі кілька днів на Франківщині очікують суттєвого погіршення погодних умов. Тож очільник області скликав засідання оперативного штабу. Ми зараз очікуємо потужні снігопади, очікуємо погіршення таких умов, очікуємо ожеледицю. І от є місця найбільш проблемні, є потреба концентрації там техніки. Можливо, треба використати, звернутися до голів територіальних громад і використати комунальну техніку їхню, яку вони мають. На всіх перевалах, звітують надзвичайники, виставлені пункти обігріву, а на Тлумачину та Городенківщину, де найбільш складна ситуація, перебазовують відповідну техніку підвищеної прохідності. При погіршенні погодних умов основна проблематика, що стосується по засніженню, і це є у нас низинні райони нашої області, це є Коломийський, Городенківський, Тлумацький, Снятинський райони. Дане розпорядження підрядникам активувати техніку, і зараз техніку ми стягуємо на Городенківську базу дислокації техніки автодорожньої і на Тлумацьку базу. Введений посилений варіант внесення служби в Городенківському, Снятинському і Тлумацькому, і Коломийському районних відділах, щоб цю небезпечну зону, яка прогнозується, перекрити в разі необхідності. Також ми передислокуємо в Городенку, це такий буде рівно віддалений район і місце дислокації для всюди снігоболотоходу «Богун». Окрім того, у районах із найскладнішою ситуацією створили додаткові групи реагування з особового складу поліції. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.